Доброго дня! Це компанія Макош. З вами, як завжди, агроном-експерт Тимофій. Сьогодні ми знаходимося в моєму офісі, в моєму кабінеті. І в гостях ми маємо прекрасну, чарівну Мар'яну. Це менеджер з продажів. Привіт, Тимофій. Дуже мені подобається твій офіс. Колоритний, скажімо так. Чому я до тебе сьогодні завітала? Хотілося б дізнатися, що робити аграріям в 2022 році? Тому що передбачаються зараз проблеми з внесенням міндобрів і взагалі ситуацію, яка в країні. Ось, що все-таки робити зараз? Як правильно діяти? Ну, ясна річ, що кількість добрив у нас буде зменшуватись, тобто внесення буде зменшуватись. Це пов'язано, по-перше, з ціновою політикою, а по-друге, зв'язано із кількістю мінеральних добрив на ринку. Їх не така велика кількість. Але мова сьогодні наша піде про те, взагалі, чи доцільно їх вносити, і насправді для чого взагалі проводиться удобрення основне, припосівне і тому подібне. Тимофій, я знаю, що є основне внесення і є припосівне. Аграрії чомусь зазвичай використовують тільки припосівне внесення. То як краще все-таки? Що буде краще зробити? Ну, Мар'ян, дивись. Це просто різні задачі основного внесення і припосівного. Представимо таку ситуацію, що коли ти використовуєш припосівне удобрення, зазвичай там, по-перше, обмежена кількість добрив. Ти не можеш там 200-300 кілограмів вже давати через сівалку. Це просто важко буде, буде затягувати час. І плюс до того, глибина, на яку будуть ставитись добрива, це зазвичай там до 10 сантиметрів, тобто є сівалки, які дають. Одразу при посіві насіння виложе, разом з насінням там 3-4 сантиметри. І є сівалки, які дають трошки збоку і трошки нижче, коли гранули добрив знаходяться під кореневою системою. Але знову ж таки, обмежена кількість і оця глибина, вона не надто велика. Основна задача ось цього припосівного удобрення – це просто стартова норма, тобто дати рослині доступні форми елементів живлення на перших фазах розвитку. Утвориться коренева система, рослина почне фотосинтезувати, і ось ці от перші елементи їй будуть необхідні. Що стосується основного удобрення, то там задачі трошки інші. Там нам потрібно створити такі умови, щоб рослина мала поживні елементи вже в другій частині вегетації. Тобто, коли вона буде переходити в генеративну ось цю фазу. Генеративна фаза – це коли вона утворює плоди і насіння. І от цих два методи, вони повинні поєднуватися. Не може основне удобрення замінити припосівне повністю, і припосівне не може повністю закрити всі питання і потреби основного. Тобто краще основне внесення не ігнорувати? Так, краще не ігнорувати. Зараз поясню чому. Спочатку у нас починають діяти ті добрива, які ми вносимо при посіві. От вони йдуть в рядочку безпосередньо під кореневою системою. Далі, коли коренева система розростається, стає потужною, вона шукає необхідні її елементи живлення і вона починає проростати вглиб, рухається за вологою. І от як ми внесемо всі добрива при посіві, у нас що вийде? Що гранули добрив знаходяться зверхи вже кореневої системи, а коренева система йде глибше, тобто вона тягнеться за вологою, а там елементів ось цих не буде. Тому от задача основного удобрення – це при обробітку, тобто це може бути оранка чи глибоке дискування, перед тим розкидати мінеральне добриво, зазвичай це фосфорні калійні, і переробити їх на глибину там 20-25 см. Тому що основна частина кореневої системи буде знаходитися саме в цьому шарі. І спочатку у нас виходить, що рослина бере собі елементи, які були дані її при посіві, далі коренева система розрослася і доходить до тих елементів, які ми дали під основний обробіток. Тимофій, то все-таки які добрива краще вносити в основний обробіток? На це питання є дуже проста відповідь. Є такий закон агрономії, що 70% фосфорно-калійних добрив вноситься в основний обробіток і 30% вноситься вже при посіві. 30% – це буде тільки стартова норма. А як на рахунок азотних добрив?
З азотними добривами трошки інакше, і на це є декілька причин. Якщо це озимі культури, то ми під основний обробіток можемо дати там частину-третину азоту, який піде на мінералізацію і піде на початкових етапах для живлення самої культури. Але пам'ятаємо, що азот – це елемент, який переходить з форми в форму, і нітратний азот, він здатний промиватися або опускатися просто по шару ґрунту. І настане той момент, коли коренева система рослин, озимих культур тих самих, вона просто його не зможе діставати. Тому азотні добрива ми розділяємо на декілька внесень. Зазвичай з осені там третину, і потім дві третіх ми переносимо на підживлення померзлоталому і на відновлення вегетації. Я думаю, це дуже правильно, тому що зараз потрібно максимально ефективно формувати бюджет, який може потратити фермер на ті ж самі азотні добрива чи фосфорно-калійні. Тому дуже слушна думка, те, що ти сказав. Скажи, будь ласка, чому саме 70% має бути фосфорно-калійних добрив? Чому так? Це пов'язано з самими елементами, з їх рухливістю в ґрунті і з тими хімічними формулами, які знаходяться в самих добрих. Наприклад, знаємо такий елемент, як фосфор. Прекрасний елемент, дуже необхідний для рослини, як на початкових етапах, тобто для формування кореневої системи, так і пізніше для формування генеративних органів. Але є одна проблема, що фосфор, він не рухається в ґрунті фактично, і його опускання в ґрунтовому шарі там до декількох сантиметрів за рік може бути. Тому 70% фосфорних добрив ми можемо вносити в основний обробіток на ось цю необхідну глибину на 20-30 сантиметрів. І оцих 30% ми можемо давати при посіві в рядок для старту рослин. Ну, з фосфором зрозуміло, звісно, що це один, можна сказати, самих важливих елементів. А як на рахунок калію? Для чого він потрібний? Калій необхідний нам для водного балансу, для формування цукрів, вуглеводів. Він відповідає за якість врожаю. І по своїм хімічним характеристиках в добривах мінеральних він зазвичай йде у вигляді калію хлористого. Але пам'ятаємо, що хлор може бути токсичним для рослин, тобто його велика кількість буде токсична для рослин. Тому ми калійні добрива можемо внести під основний обробіток. Цей хлор, який міститься в добривах калійних, він буде промиватися або вивітрюватись. І пізніше, коли коренева система буде доростати, навіть озимих культур, до цієї глибини, там буде зазвичай чистий вже калій. І рослина його спокійно може використовувати. Якщо ж ми вносимо під основний обробіток під ярі культури, ну ясна річ, що за зиму цей хлор вимиється, вивітриться, і рослинам далі просто залишиться чистий елемент необхідний. Тимофій, от мені як менеджеру компанії Макош, що порадиш рекомендувати нашим аграріям саме в основне внесення? Ну, Мар'ян, у нас є доволі хороші продукти. Це каліум макош з калійних добрив, це корн калій німецького заводу. З фосфорних добрив це макош фосфат може бути, суперфосфат макош з мікроелементами, фосдар 40-й, оптіплон. Якщо ж в аграрія немає можливості вносити два окремих добрива, можемо рекомендувати, наприклад, макош 18, де вже фосфор і калій є в одній гранулі. Можемо рекомендувати НПК макош збором. Там також фосфор, калій плюс мікроелементи. Тепер зрозуміло, що основний обробіток ґрунту – це саме той час, коли потрібно як слід нагодувати ваш ґрунт. Отже, тепер зрозуміло, що своєчасне та правильне внесення добрив є обов'язковою умовою щедрого врожаю, оскільки сприяє покращенню властивостей ґрунту та й загальному розвитку сільськогосподарських культур. Тимофій, хочу тобі подякувати за агрономію для блондинки. Тепер стало зрозуміло, чому важливо вносити добрива саме в основний обробіток. Будь ласка, Мар'яна, звертайся. А нашим глядачам я хочу сказати, щоб ви підписувались до нас на канал, залишали свої запитання у коментарях, і ми будемо швиденько на них давати відповіді. До нових зустрічей! Макош – інвестиційне живлення рослин.